Якщо ви будете відпочивати в Яремчі, Миколичині, обов'язково в Миколичині повертайте за мостом. Якщо будете їхати з Яремчі наліво до гори Костел, можливо, знаєте маршрут. Тут багато баз відпочивальних, але тут є цікаве місце – Ямницький каньйон. І ви ось таку погоду зимову просто попарите в каску. Надзвичайно цікаве місце. Приїжджайте, насолоджуйтесь. Як ви побачили, досить цікаве місце, я би назвав це кришталевою каскою. Треба вибрати просто гарний момент, коли ще вода досить гарно стікає, і знайти час, коли мороз вдарить, ви попадаєте в надзвичайно цікаве місце. Ямницький каньйон вас чекає.